Можно? Можно?
я там двоих. Стоп!
Двое! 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 Назад давай! Домой! Тайм-аут! Чего? Попал в кадр. Назар, ну тебя ж просил там стоять! Я стою в воротах. Блять! Давай смену.
Да,
Кожаний фол ТВД. Ми з тими фолили? Так. Ми фолили? Так. Решение пошло.
Скорды какой? Ближче, ближче до нього, Андрій! О, пішли, пішли, пішли! Аккуратно, аккуратно. А что это ваш? Где Вока, где? Сзади! Сзади! Да блядь! Больше, больше! Еще, можно, можно! Горячок! Два фала ТВД! А я для себе бил центральний, то, що стоїть всередині посередині. А, я як би перед ними відбігаю. Мені так. Я до крайнього відбігаю. Так, не по лінії, а всередині. Між ними двома. Між ними двома? Між тими двома? Без камер, так? Глядь, якщо притом. Давай, я. Ні, тоді лишаюся я. Давай, ні. Сто, тихо. Бля, пацани, в нас це все правильно. Я за тобою зараз вибігаю. Давай, ти далі сюди. Давай!
Надейно! А там я? Где? Сейчас.